Ліна, йди красиво, бо ти йдеш як неемансипована старуха. Я ти йду, така молоденька, красива. Підтримайте Юлю Крапівну, бо вона сьогодні знову хвора. Да, вона зараз поки хикає, але виглядає дуже гарно. Хвора, доброго ранку. Доброго ранку, давайте подивимось. Отже, тема. Як стосунки емансипованої жінки з чоловіком? І ми послухаємо перше питання, яке нам поставив наш глядач. Зараз я вас уділаю, дівчатки. Ой. Шановні ведучі, чи потрібні емансиповані жінці для щастя чоловіка? Емансиповані? Емансиповані? Я вам хочу сказати, емансиповані жінці потрібен для щастя чоловік. Чому? Що таке емансипована жінка? Вона добивається таких же прав, як чоловік. Ні більше, ні менше. Вона хоче, щоб її могли обирати, вона хоче мати право голосу, так? Вона хоче брати участь, ну, працювати на тих посадах, на яких, як правило, працюють чоловіки. Але ж це не говорить про те, о... Я, наприклад, теж гадаю, що емансиповані жінці потрібен для щастя чоловік. Чому? Тому що, по-перше, їй потрібен не лише, але для кохання, для продовження роду свого і для інтимного життя. Тобто потрібен. Я теж так гадаю. Мої три основні аргументи. Якщо ти вважаєш... Я до Валєри. Іди туди, значить, іди туди. Ні, тому справа в тому, то і емансипована жінка. Емансипована. Їй чоловік абсолютно не потрібен. На той момент, коли вона себе розвиває як частина цього суспільства. Абсолютно не потрібен. Для того, щоб вирости там суспільно, для того, щоб вирости кар'єрно, чоловік їй не потрібен. Я тобі хочу сказати, головний аргумент. Розслабляти. Головний аргумент. До чого тут роз... Головний аргумент, з ким вона буде сперечатися і кому що доводити, якщо в неї не буде чоловіка? Точно таким же самим пане, сперечатися вона може точно з такими емансипованими жінками. Та ні, ну не всі жінки. Ну, давай, ну ми взяли не просто відносини чоловіка і жінки, а відносини емансипованої. О, один бал, за... один бал, дякую. Байда! Наступне... Взаємодія. Наступне питання, друзі, яке від нашої дівчини, так? Якщо я помиляюся. Добрий день, шановні ведучі. У мене є запитання для вас. Емансипована жінка – це подарунок чи кошмар для чоловіка? О! Отут дуже важливий момент. Я вважаю, що емансипована жінка це спочатку може бути подарунком, так? Вона самостійна, так? Вона самостійна, все досягає, намагається битися за права, а потім ти в родині перетворюєшся на піддослідного, точніше людина, який не має ніяких прав. Вона ж добивається насамперед за свої права, а не за рівні права в шлюбі. І тому доводиться чоловічка трошки пригнітити. Насправді 50% українських жінок, навіть 60%, в похилому віці стають емансипованими. Да? Чоловіки, як правило, такі залякані, перелякані, трусяться, паркінсоніють, а емансиповані жінки дуже круті. Ну, у мене така точка зору, що в принципі немає однозначної відповіді. Для чоловіка це подарунок чому? Тому що якщо чоловік, він такий хлюпік собі, да? Ні. Ніякий такий, то навпаки, для нього це щастя, що жінка буде ним керувати, управляти і демонструвати свої лідерські якості. Іди туди. Але, я ж не вислухала точку зору. Ну, але з іншої сторони, і це і кошмар для чоловіка, тому що він в сім'ї ніхто. Ліна, ти десь на роздоріжжі. Він в сім'ї ніхто, і він займає другорядну позицію, другорядну роль. Так хто? Так що? Ну, кошмар для чоловіка чи не кошмар? Не вважаю, що і кошмар, і посередині стань. Ну, дійсно, мене дійсно якби протиріччя. Юля. Та абсолютно це не може бути кошмаром. Якщо жінка врівноважена, себе зробила, можна так сказати, self-made, то, вибачте, якого віса їй взагалі бути якимось, не знаю, вантажем для чоловіка? Абсолютно ні. Звісно, ні. Він просто вантаж для неї, вона його не помічає. Емансипованій жінці не потрібен чоловік, може бути в стосунках кошмаром, дійсно. Я вважаю, що може бути кошмаром. Чоловік може навпаки все може одно, бути кошмаром. Вона на вулиці може бути емансипованою, на роботі досягати своїх прав, ну, а в родині має бути рівноправ'я. Це якщо в умовах шлюбу, Валерій. 2-0. Тому що тут неоднозначно відповідь. Тут як от редактор наш заважає за добре, наступне питання. Давайте подивимося себе літа. Треба закривати цю рубрику. Я тисну на суддів. Чим відштовхує емансипована жінка? Чим відштовхує? Емансипована жінка відштовхує своєю впевненістю, своєю відвертістю, своєю якоюсь спонтанністю, розумом і силою, рішучістю. Тобто, що я можу це сама, для чого мені ти?
Ну, я третім готовий стати до вас, але якщо чекаєте, щоб я... Да, емансипована жінка, в принципі, може і відштовхує чоловіка. Спочатку вона цікава йому, да, як така... Як гра небезпечна. Як гра небезпечна, да, хочеться завойовувати таку... А вам же чоловікам тільки гра і небезпека, і більше таку подобається. Таку незалежну. Але коли ти цю незалежність, як то кажуть, береш до себе, да, оволодіваєш нею, то виявляється, що з незалежністю, окрім незалежності, більш нема чого робити. Бо вона далі хоче бути незалежною. Бо вона хоче далі бути незалежною. Вона ходить розширяти межі своєї незалежності. І ти стаєш чисто, як ото німецький спортсмен, який став олімпійським чемпіоном, який має прізвище Лох. Тому що чоловік для жінки завжди засіб. А основна ціль – це що? Дитина. А я говорю, що жінка обов'язково має бути за чоловіком, заміжня. Тобто вона, вона має триматися за ним, за його спиною. А не, знаєш, мені дуже сподобався діалог у Ніцше, так говорить Заратустра. Ти йдеш до жінки, бери батога. Так що... Ти уходиш від жінки. Ні, ти йдеш до жінки, бери батога. Якщо любить, хто любить, то б'є, ти хочеш, що це мається на увазі. Маячня. Жінками потрібно... Шановні глядачі, допоможіть нам, що та емансипована жінка, от що це, загроза для чоловіка? Та це, чому це тягар загроза? Чи навпаки, це радість? Слухайте, якщо чоловік дивиться на цю жінку і все-таки планує, що вона буде його дружиною, то чому він має цього боятися? Ні, ми сказали, питання було, в чому лякає емансипована жінка чоловіка. Ми силою сказали, своєю. Силою, духом, впевненістю, відвертістю, тому розумом, що в емансипованих жінок, до речі, дуже багато чоловічих рис, а з чоловіком зв'язуватись чоловіку теж не дуже подобається. По балу поставте. По балу. Давайте. Давайте. Наступне питання дивимось. Ну, це вам поставили просто так, для проформочки. А, 3-1, бачите? Наступне питання. Ну, тут переможець вже зрозуміли, просто наступне питання на всяк випадок, так? Який має бути чоловік, аби підкорити серце емансипованої жінки? Слухайте, тут питання взагалі, чи потрібен такий чоловік жінці, чи хоче він підкорити? Так, ми вже вирішили, що потрібен. Якщо потрібен, наприклад, то перш за все він має бути готовим, тобто, знаєте, з іншої сторони, він має бути готовим задовольняти всі її потреби. Може, чоловік скаже перший. Він має бути готовим, я знаю, що ти мене дуже любиш, це правда, поважаєш, він має бути готовим задовольняти всі жіночі потреби, тобто бути досконально впевненим в ліжку. Це, Ліна, задовольняти всі потреби. Ліна, чекай, а що? Я пішла до валірки, я не можу. Це не базові потреби за піраміною Маслоу, то що там повага, їжа, освіта і інше. Збризни на неї. Кохання, розумієш? Оце отут цікаво. Він має бути впевнений. Задовольняти всі потреби емансипованої жінки в ліжку, ти сказала, правильно? Всі сказала потреби. А де ж ті, от уяви собі, емансипована жінка, що кастинг буде ходити по місту Києву, по Україні проводити, чи зможе він задовольнити всі її потреби? Тоді емансипована жінка, вибачте, перетвориться на літеру з чотирьох, на слово з чотирьох літер Б, Л, а далі говорити не буду. А ти знаєш, ось такі жінки саме емансиповані їздять і шукають таких хлопаків, які можуть задовольнити її потреби. А оті, що стоять на кільцевій, це теж емансиповані жінки, які шукають, хто ж їх задовольнить? Може бути, може від поганого життя вона там стоїть, ти там звідки знаєш. А ти емансипована, Ліна? Я не емансипована. Не шукаєш собі такого? Ні, не шукаю. Слухайте, Ніно, мої аргументи такі. Так, а в чому питання було, бо ви заговорилися? Крапівіна, будь ласка. Отак вона слухає. Повторіть питання для Юлії Крапівіни. Ну, блін. Ну, Юля. Ну що? Яке питання у нас, Ліна, було? Треба працювати. Яке питання? Повторіть, будь ласка, нам. Вімкніть. Не він, ну. Друзі, 4-1, Валерій Сарович, от вам яскравий приклад жінок, які не є неемансипованими, просто вони є, вибачте. Сильним має бути, розумним, мудрим, яким ще, ну, звісно, що з прибабахом. Тому що, якщо емансипована жінка – це жінка з прибабахом, тому що вона нестандартна для чоловіка, то такий же має бути і він, ну, трішечки. Але розумним, високим – це вже своє чорнявим. Ну, коротше, будь ласка, я вже сказав все, що я думаю, Ліні, з цього приводу. Емансипована жінка, за її версією, шукає статевого партнера, щоб він задовольняв всі її потреби. Не всі, а мають на увазі оці саме базові. 4-1. Прекрасно.
Перемога очевидна. Так, дякуємо. Перемога. Ліна Горбач, шановні емансиповані жінки, я, наприклад, не проти того, щоб ви мали такі ж самі права в суспільстві, як і чоловіки. Я буду з цього лише тішитися, але не гнобіть нас, чоловіків. Оце що єдине, ти що я можу. Ти зустрічався з емансипованою жінкою? Я з емансипованою жінкою. Зустрічався? Був в тебе такий період в житті? Не зустрічався. Не зустрічався. Ну що таке емансипована жінка? Ми ж говорили про це. Такі ж самі права. Я намагаюся, в принципі, в родині тримати рівноправ'я. Розумієш, хоча керую, як правило. Жінка твоя емансипована? Чи? Жінка моя емансипована? Так. Ні. Та, ні, вона весь час, ні, вона весь час бореться за свої права. Отут я говорити не буду, оскільки я трошки тиранією володію, наділений. Вона бореться за свої права, а доводить мені це в різний спосіб. І, як правило, хто виходить Валерій Сараула? Хто? Олімпійський чемпіон Фелікс Лох. Отак от. Іноді таке трапляється. А я в своєму житті не зустрічалася з емансипованою. Емансипованою жінкою. Не зустрічалася? Ні, не зустрічалася. Дуже добре. Для тих, хто приєднався до ранкових курасанів, там емансипацію ми залишаємо. В будь-якому випадку, я вже сказав, жінка має бути жінкою в суспільстві. Вибачте, є у нас жінки яскраві приклади того, що можна мати рівні права з чоловіками, хоча вони будуть робити все, щоб пригнітити тебе. Я говорю про велику політику. Отже, ми сьогодні говоримо лише правду. Напишіть нам на 067-215-6666, що ви про нас думаєте. Я рідко про це кажу, да? Але що ви про нас думаєте? Стало краще наше шоу, стало гірше? Чи Юля Крапівіна дійсно стала дуже суворою? Чи навпаки, вона стала більше посміхатися, більше радіти життю? Чи вона насправді трошечки конфліктує з Анною Діденко? Чи не конфліктує з Анною Діденко? Ну, почалося. Чи вона... Анну Діденко має. Звісно, треба ж всунути обов'язково сюди вас. Далі, друзі, ми говоримо лише про правду, факти правди. І декілька хвилин, друзі, у нас будуть новини. І чарівна Анна Діденко, значить, під грифом «Доскональна правда» розповість деталі, які наш світ, Україну, сколихнули. Угу. Ще дізнаємося, що Ліна Младіча. Чому я тебе Младіч назвала? Ліна Горбач їла черв'ячки у дитинстві. Все. Чим ти нас будеш годувати сьогодні? Сьогодні? Да. Ой, у нас такий сьогодні сніданок. Там 11 інгредієнтів, перерахувати зараз не зможу.